Доброго дня! З вами маркет вимірювальної техніки 7 Вольт. І сьогодні у нас на огляді вологомір деревини Метрінко М141W. Даний прилад призначений для вимірювання вологості деревини в промислових умовах. Це є професійний прилад, який оснащений термокомпенсацією, безконтактним датчиком температури, має україномовне меню та основні функції, які необхідні для приладів такого типу. Прилад постачається у зручному пластиковому кейсі. Давайте глянемо, що входить до комплекту приладу. Інструкція українською мовою. Безпосередньо сам прилад, вимірювальний блок та молоток як основний зонд приладу. Оглянемо детальніше сам прилад. Почнемо з вимірювального блоку. Вимірювальний блок розташовується в протиударному чохлі, має роз'єм для підключення зонду та пірометричний датчик для визначення температури деревини дистанційно. Слід сказати, що такий датчик є в моделі тільки М141W, більш бюджетніша модель М140 немає такого датчика, і температуру вам прийдеться задавати вручну на клавіатурі. Увімкнемо прилад. На екрані відображується значення вологості досить крупними цифрами, значення температури та група вимірювальної деревини. Прилад оснащений функцією підсвічування та функцією отримування результату. Меню приладу україномовне. Вибір деревини здійснюється за допомогою натискання кнопки «Set». Після вибору деревини ви підтверджуєте вибір, знову натиснувши «Set», і починаєте вимірювання. Оглянемо детальніше зонд. Зонд являє собою молоток з ізольованими електродами. Що це значить? Це значить, що вимірювальна зона розташовується саме там, де розташовуються неізольовані, тобто металеві кінці голок. Це дозволяє вимірювати вологість на різній глибині деревини, в залежності від того, як глибоко ви занурите голки в деревину. Голки змінні. Ви можете замінити їх, відкрутивши ключем, який є частиною самого молотка. Для наших уважних глядачів ми маємо сюрприз. Ми проводимо акцію «Голки у подарунок». Ви отримаєте безкоштовно запасний набір голок для даного молотка, згадавши, що це було сказано у відео. Під'єднаємо зонд до приладу. Це робиться роз'ємом типу банан, робиться дуже просто. Все, прилад готовий до роботи. Спробуємо здійснити вимірювання. Беремо деревину, беремо наш вимірювальний зонд, встановлюємо і забиваємо голки. Потім треба здійснити вибір деревини, або це можна зробити раніше. Меню українською мовою. Зараз вибрано та група, де є сосна. Це і є соснова дошка. Підтверджуємо наш вибір. Вологість даної деревини 8,6%. Для підвищення точності ми використаємо термокомпенсацію. Датчик температури розташований на кришці. Треба навести датчик температури на дошку так, щоб нічого не попадало іншого в зону його бачення. І затиснути кнопку «Set» на період до зміни температури або до мигання екрану. Зазвичай температурна компенсація не потрібна, це реально 10 долі відсотка вологості, але вона потрібна, коли дошка гаряча, тобто після обробки дошки в сушарці.
Наприклад, для демонстрації впливу зміни температури на вологість змінимо вручну, даний прилад це дозволяє, температуру, на яку розрахована компенсація. Візьмемо прилад і виставимо, наприклад, 50 градусів. Зверніть увагу, як змінились покази приладу. Тобто, при зміні температури на десятки градусів, вплив температури досить суттєвий. Так як прилад є дуже чутливим, вплив на нього може чинити навіть будь-які такі рухи, але достатньо дочекатися стабілізації показів. Основними перевагами даного приладу є широкий діапазон вимірювання, висока точність, наявність термокомпенсації. До речі, гарним рішенням виробників є використання для цього безконтактного датчику температури, що надає перевагу при швидкості та дещо автоматизує процес термокомпенсації. Прилад виготовлено в Україні, має україномовне меню. В Україні ви можете знайти запчастини до нього, можете провести сервісне обслуговування у виробника, що є досить суттєвою перевагою. Гарантія на прилад складає 2 роки. Якщо у вас залишились будь-які запитання, ви можете проконсультуватись в нашому маркеті, перейшовши за посиланням під даним відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.